Зараз ми біля Владислава, нашого самого першого, який родився. І вже бушує. Два хлопчики та дівчинку зараз виходжують у відділенні інтенсивної терапії перинатального центру «Мати і дитина». Малюки лежать у кювезах. Мати немовлят Діана Поберезька розповідає, які імена обрала для дітей. Дівчинка була одна тільки Злата, а на хлопців було Дем'ян, Владислав і Савелій. Але сьогодні зранку зупинилися на Владислав, Дем'ян і Злата. Діана Поберезька каже, народила на 33-му тижні вагітності. Їй робили кесарів розтин. Жінка розповідає, у 32 роки це її перша вагітність. Після лікування запропонували, щоб зробити КЗ. Ми подумали і рішилися на такий етап. Нам сказали, що буде двійня, бо підсаджували якби два ембріони, але поділився один і вийшла трійня. Завідувачка відділення інтенсивної терапії новонароджених Неля Скубенко каже, від початку війни у Тернополі народилася перша трійня. За існування перинатального центру як такого і відділення інтенсивної терапії новонароджених, я так думаю, що це, напевно, десь 10-та трійня. Ми знали за мамочку з 30-го тижня, коли вона у нас лежала, ми її підтримували. Ми просили, щоб вона була чемна, малюки були чемні, щоб вдалося пролонгувати вагітність якомога до довшого терміну, щоб дітки були більш зріліші, і це полегшує їхнє виходжування. Неля Скубенко каже, цьогоріч у відділенні інтенсивної терапії виходили 134 дитини, з них 39 недоношені вагою до 1,5 кілограма. Діти, які знаходяться у нас, ми залучаємо мам до догляду за своїми дітками. Двері реанімації відкриті 24/7. Ми виходжуємо діток методом кінгуру, тобто як тільки стан в динаміці дещо стабілізується, ми по черзі будемо кожного малючка викладати на груди. Новонароджена трійня буде у відділенні інтенсивної терапії доти, поки діти не зможуть самостійно дихати, каже Неля Скубенко. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.